Це динамічна підсвітка для монітора, яка в реальному часі повторює кольори по краям екрану. Це виглядає ефектно і повністю змінює атмосферу за комп'ютером. В цьому відео я покажу, як це зробити. До речі, наприкінці відео приємний бонус, тож раджу додивитися до кінця. Почнемо з компонентів. Знайомтесь, це плата D1 Mini на базі чипа ESP8266, яка підключається до Wi-Fi і може керувати різними пристроями, наприклад, реле, датчиками або LED-стрічками. І коштує вона 1,5-2 долара. Це приблизно 60-80 гривень, якщо брати на Аліекспресі. В Україні можна купити приблизно за 120 гривень. Якщо ви захочете повторити цей проект, всі компоненти ви знайдете в описі під відео. А ось і головний елемент підсвітки – LED-стрічка WS2812B на 5 вольт. Це адресна стрічка, тобто кожним світлодіодом можна керувати окремо. Керувати нею ми будемо за допомогою нашої плати D1 Mini. Якщо хочете трохи зекономити, можна брати стрічку на 60 світлодіодів на метр. Раніше в мене саме така була, але недавно я переробив на 144 світлодіоди, і це значно яскравіше та ефектніше. Тому чим більше світлодіодів, тим краще. А звісно, стрічку потрібно чимось живити. Щоб вона світила яскраво, потрібен окремий блок живлення на 5 вольт. Потужність блока залежить від того, скільки в тебе світлодіодів. Свою стрічку я купував на Аліекспресі, і там в описі вказано, що вона споживає 28,8 Вт на 1 метр. На основі цього ми можемо зробити ось такий розрахунок. Можете поставити відео на паузу і розрахувати блок живлення під свою LED-стрічку. Можна використовувати і зарядку від телефона, але його потужність всього 1-2 ампера при 5 вольт. І швидше за все цієї потужності вам не вистачить. Тобто стрічка буде працювати, але не так яскраво. WLED – це безкоштовна прошивка для різних плат на базі ESP8266 та ESP32, яка дозволяє легко керувати адресною LED-стрічкою через Wi-Fi. Вона має безліч налаштувань і ефектів, від простого миготіння до складних світлових сцен. Можна розділяти стрічку на зони, створювати 2D-ефекти, налаштовувати яскравість і колір окремо для кожного світлодіода. Все це керується просто через браузер або додаток на телефоні. WLED легко інтегрується у ваш розумний дім. Якщо ви користуєтесь Apple HomeKit, то можна підключити WLED через Home Assistant. А вже Home Assistant за допомогою HomeBridge зробить ваші пристрої доступними в Apple HomeKit. Якщо ж ви хочете керувати підсвіткою через Google Home з Android пристроїв, то вам потрібно додати інтеграцію Home Assistant Cloud by Nabucasa. На жаль, цей сервіс платний і безкоштовно можете користуватись тільки один місяць. Давайте зберемо все докупи. В мене цей проект готовий вже давно, тому деякі моменти я буду показувати схематично. Почнемо з LED-стрічки. Спочатку відміряємо і відрізаємо 4 відрізка стрічки. Різати стрічку можна на місцях з'єднання. Стрічка має напрямок, тому дивіться на стрілочки на самій стрічці, щоб напрям стрічки був як на схемі. Неважливо, з якої сторони буде початок стрічки – зліва, знизу чи справа, тому робіть як вам зручно. Потім програмно ми можемо обрати напрям і початок стрічки. Наступне. Паяємо кути стрічки в трьох місцях. І я це рекомендую робити ще до моменту приклеєння стрічки до монітора, щоб ненароком паяльником не поплавити пластик. Трьохпіновий конектор, який має йти в комплекті, припаюємо на початок стрічки, щоб потім можна було швидко і легко підключити плату з живленням. Першим світлодіодом буде рахуватися той, до якого буде припаяний зелений провід. Паяємо червоний дріт живлення до 5 вольт на стрічці. Чорний дріт – це мінус до GND. Зелений дріт – це керуючий датапін. Для стабільної роботи та рівномірного освітлення рекомендується додатково підвести живлення до кутів монітора. В двох місцях має бути достатньо, якщо у вас монітор не більше 27 дюймів. Це допоможе уникнути падіння напруги та забезпечить однакову яскравість стрічки по всій довжині. Паяємо тільки плюс і мінус. Зелений провід має бути припаяний лише в одному місці. Стрічкою ми закінчили, тепер можна зливати прошивку на плату. Найпростіший спосіб – це зайти на сайт Install LED Me і прямо з браузера завантажити прошивку. Зверніть увагу, що це працює з браузерів на основі Chromium, такі як Chrome, Microsoft Edge, Opera. Підключаємо плату через USB-C або Micro-USB в залежності від інтерфейса плати. Встановлюємо драйвера для плати. Обираємо зі списку останню стабільну прошивку і нажимаємо Install. Вибираємо номер порта, тобто яку плату ми хочемо прошити, і підтверджуємо завантаження прошивки.
Натискаємо Next і додаємо ваш Wi-Fi. Обираємо Change Wi-Fi, вибираємо вашу мережу і вводимо пароль. Тепер плата підключена до Wi-Fi, і тепер ми можемо зайти на сторінку управління WLED, натиснувши Visit Device. Якщо ви раптом забули зберегти локальну адресу плати, то один із найпростіших способів – це скачати додаток WLED Plus і натиснути цю кнопку. Програма побачить усі пристрої WLED в локальній мережі. Вводимо в браузері адресу плати. В налаштуваннях потрібно прописати кількість світлодіодів. Заходимо в Config – LED Preferences. Тут я рекомендую ставити цю галочку увімкнено для того, щоб не сплити блок живлення. Тут ми можемо поставити ліміт. Максимум – це 5000 мА. Це весь список, з якими світлодіодними стрічками може працювати WLED. Якщо у вас WS2812B, вибираємо ось цей. Тут автоматично стоїть 55 мА для одного світлодіода для вибраної стрічки. Так і лишаємо. Якщо, наприклад, червоний кольор відображається як синій, це означає, що переплутано порядок кольорів. Цей параметр дозволяє виставити правильну послідовність. А в Lens ми прописуємо сумарну кількість світлодіодів в нашій стрічці. У мене це 268. Це дефолтна яскравість під час увімкнення. По замовчуванням тут стоїть зазвичай яскравість 128. Якщо хочете, щоб під час увімкнення стрічка працювала на максимальній яскравості, виставляйте тут 255. Зберігаємо. User Interface. Тут ми можемо назвати нашу плату. З налаштуваннями ми закінчили. Тепер час попрацювати паяльником. Схема дуже проста. Потрібно припаяти резистор до плати та під'єднати всі необхідні провода. Резистор має бути від 220 до 470 Ом. Я обрав 330 Ом, так як у мене короткі дроти від плати до LED-стрічки. Навіщо він треба? Він потрібен для стабільного сигналу і для захисту плати від стрибків струму. Паяємо це все як на схемі. І ось що має вийти. Напряму стрічку до плати я не припаював, я використав конектор, який йшов в комплекті. Так набагато акуратніше і простіше в обслуговуванні. Підключаємо це все. Живлення до живлення. Стрічку до стрічки. Якщо все зробили правильно, стрічка має засвітитись. Увага! Не підключайте USB, якщо стрічка вже під'єднана до плати. Без окремого живлення це може спалити порт або саму плату. Залишився останній етап. Це налаштувати стрічку в програмі Hyperion. Переходимо на сайт HyperionProject.org, натискаємо в хедері Repo, обираємо систему, натискаємо посилання в першому пункті і нас перенаправляє на GitHub сторінку релізів. Скролимо донизу до цього списку, обираємо вашу систему і завантажуємо програму. Встановлюємо. Після встановлення вона запуститься в системному треї, ось тут. Відкриваємо меню Settings, і тепер ми можемо перейти до налаштувань програми. Hyperion відкриває локальний браузер інтерфейс на порту 8090. І це означає, що ми можемо підключитись до інтерфейсу програми з будь-якого пристрою, наприклад, смартфона. Для цього нам потрібно знайти локальну IP-адресу пристрою, на якому встановлений Hyperion. А для Windows натисніть Windows R, введіть CMD, введіть команду ipconfig. Шукаємо рядок IPv4 адреса. Це і буде, власне, локальна IP-адреса. Тепер відкрийте браузер на смартфоні і в адресному рядку введіть локальну IP-адресу, яку ви щойно дізналися. Після неї пропишіть дві крапки і порт 8090. А важливий момент. Смартфон або інший пристрій, з якого ви хочете підключитись, обов'язково має бути в тій самій локальній мережі, що й комп'ютер, на якому встановлений Hyperion. Продовжимо налаштування на комп'ютері. Для початку давайте змінимо мову на англійську, так як український переклад, на жаль, ось такий. Для зручності можемо з англійської мови перекласти на нашу соловіну. Переходимо в лівій частині програми на вкладку «Загальне» і називаємо наш пристрій, наприклад, «Дисплей», і зберігаємо зміни. Відкриваємо світлодіодні екземпляри, світлодіодний вихід, тип контролера. Тут нам трохи заважає переклад, тому я його вимкну. Отже, в Control Type обираємо Network і WLED. Якщо автоматично не знайшлася плата, вводимо адресу вручну. Використовуйте програму WLED Plus на смартфоні для того, щоб знайти IP-адресу плати. Brightness, тобто яскравість, 255, тобто максимально. Так і лишаємо. Тут кількість світлодіодів автоматично підтягується з налаштувань WLED. Тиснемо Identify, і якщо все зробили правильно, стрічка почне моготіти кілька секунд, після чого зберігаємо налаштування.
Тут тиснемо Continue і переходимо до налаштувань шаблона. Тиснемо Classic Layout і заповнюємо кількість світлодіодів зверху, знизу, зліва і справа. Параметр Input Position визначає, з якого місця починається стрічка. Підбирається вручну. Пробуйте різні значення, щоб збігалися з реальним розташуванням. У LED Layout Preview світлодіоди показані з індексами, які починаються з нуля. Тобто перший світлодіод, він же нульовий буде, ось цей чорний. Якщо вимкнути реверс, то напрям стрічки буде інвертовано, тобто проти годинникової стрілки. У Advanced Settings є додаткові корисні параметри. Тут можна збільшити зони захоплення зображення і налаштувати зазори по краям. Зберігаємо налаштування. Наступне, нам потрібно зайти в Capturing Hardware для налаштувань захвату зображення. Для Screen Capture ставимо галочку Activate. Тут є два методи захоплення. Це QT Grabber і DirectX Grabber. На відео я обрав QT, але варто було обрати DX, так як він ніби як стабільніший і з мінімальною затримкою. QT варто обирати для старіших або слабших систем. Тут вибираємо, з якого монітора буде захоплення зображення. Зберігаємо налаштування. В LED Instance Source має стояти ось ця галочка. Зберігаємо. В дашборд є основні перемикачі, до яких ми ще повернемось. Поки що вмикаємо статус Capture Screen і LED Output. Якщо все зробили правильно, динамічна підсвітка вже почне працювати. Основні налаштування зроблені. Є ще кілька додаткових параметрів, на які варто звернути увагу. В розділі Image Processing – Color Calibration можна окремо відкалібрувати кожен сегмент підсвітки. Наприклад, для нижньої частини монітора я знижую яскравість, бо нижня підсвітка світить занадто яскраво в порівнянні з іншими зонами. Поле ID – це назва зони. Створюємо додатковий профіль для калібровки нижньої частини. Це буде в нас bottom, тобто низ. В LED Index прописуємо діапазон світлодіодів. Для нижньої частини в мене з 1 по 85 світлодіод. І так як тут треба вказати індекс, вказуємо від 0 до 84. І тут зменшимо яскравість до 50%. Зберігаємо це все, і ми бачимо, що нижня частина монітора стала менш яскравою. Трохи нижче, в тій самій вкладці, є розділ Smoothing. Це зглажування змін кольору. Воно допомагає уникнути різких стрибків і зменшує мерехтіння в динамічних сценах, коли зображення часто міняється. Black Bar Detector – це функція, яка автоматично виявляє чорні смуги зверху і знизу у фільмах. Вона зміщує зони захоплення ближче до реального зображення, ігноруючи чорні частини. Це дозволяє уникнути ситуації, коли підсвітка вимикається по краям. Тут я вибрав OSD. Мені найбільш сподобався цей режим. Ви ж можете поекспериментувати і подивитися, який з режимів вам найкраще підходить. В Hyperion є ще багато інших налаштувань. Я розповів про основні і найкорисніші. Якщо ви знаєте якісь цікаві фішки або параметри, про які я не згадав, обов'язково поділіться ними в коментарях. Буде цікаво почитати і обговорити. Запуск сервера Hyperion займає приблизно 16 секунд. Саме стільки проходить до появи динамічної підсвітки. Для швидкого доступу відкрийте іконку Hyperion в системному треї. Тут ви можете вимкнути автозапуск разом із системою, зайти в налаштування, задати статичний колір або вибрати ефект, окрім захоплення екрану. Кнопка Clear скидає активний колір або ефект і повертає Hyperion до режиму захоплення екрана. У вкладці Instances є три кнопки – призупинити, продовжити і перезапустити підсвітку. Ну і остання кнопка закриває програму. По налаштуваннях усе. Чи не все? Тут можна піти ще далі і підключити ще одну плату із світлодіодною стрічкою. Наприклад, у мене є окрема стрічка, яка приклеєна на задній частині столу. І вона теж може синхронізуватись з основною підсвіткою. Це ще одна плата D1 Mini, підключена до того ж блоку живлення. Налаштування точно такі, як і для монітора. Давайте я швидко покажу, як додати другий контролер. В налаштування Hyperion переходимо в General. LED Hardware Instances. Створюємо новий інстанс, називаємо його, наприклад, Table і вмикаємо. Далі заходимо у вкладку LED Instances, LED Output. Зверху вибираємо Instance Table. В Control Type обираємо WLED. Вводимо IP-адресу другої стрічки. Hyperion підтягне 115 світлодіодів, які вказуються в налаштуваннях WLED. Зберігаємо налаштування. Переходимо в LED Layout. У секції Bottom вписуємо 115. Ставимо галочку Reverse Direction, якщо стрічка починається зліва. Далі відкриваємо LED Instance Source, вмикаємо Enable Screen Capture для Table. Переходимо до Image Processing, вмикаємо Smoothing та Black Bar Detector, якщо потрібно. І нарешті в Dashboard, вкладці для Table, мають бути активні ось ці пункти. Ось і все, другий контролер підключено. Якщо все налаштували правильно і при цьому підсвітка не працює, деколи так буває, потрібно просто перезавантажити плату. Заходимо в налаштування WLED
інфо і перезавантажуємо плату. До речі, це в мене не браузер, це в мене окремий додаток. Посилання на нього я залишу в описі під відео. Ще один спосіб, на платі є кнопка, якщо її натиснути, це перезавантажить плату. Або просто вимкніть і увімкніть живлення. Ось таке вийшло відео. Сподіваюся, воно вам було корисним і зрозумілим. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео.